Далі ми поговоримо про ситуацію навколо шкандалю, який розгорівся. Він пов'язаний з медіа. Так ось, Нацполіція розслідує 4 провадження щодо втручання в приватне життя команди журналістів-розслідувачів «Бігус.Інфо». Про це на брифінгу повідомив голова Національної поліції Іван Вигівський. За його словами, ці провадження були внесені напередодні і наразі заплановано ряд слідчих дій. Ми зареєстрували 4 провадження за статтею 182 «Порушення недоторканності приватного життя». Зараз фактично вони внесені на вихідних, п'ятниця, субота, заплановано ряд слідчих дій. Ви знаєте, Бігус це публікував, що Служба безпеки вже там певні слідчі дії провела. Ми також скоординуємо наші дії і будемо рухатись. І нагадаємо, що у мережу злили відео, де співробітники «Бігус.Інфо» нібито вживають наркотики. Після цього керівник проєкту Денис Бігус записав відео, де запевнив, що всі співробітники здадуть тести. Пізніше він заявив, що за членами редакції стежили уже близько року.